Thank you, Mr. Public. Поверніться до нас, можливо, ми десь усіма ще привіталися. Привітайте. Любі гості. Любі гості, добрий день. Вам здоров'я на весь день. Доброго дня, трава вростися. Доброго дня, квітам барвистим. Доброго дня, сонечко ясне. Людям усім і усьому прекрасне. Я зараз поверніться до мене, Олечка. Тільки людина не може жити без краси. Вона ніколи не буде по-справжньому щасливою, якщо не навчиться милуватися красою природи, зачаровуватись мелодією пісні. Що найчарівніше буває? Що може душу розбудити, чи воду, і дарує насолоду? Скажіть мені, хто відгадає? Що це, Саш? Це квіти. Квіти, молодчинка. Неповторне диво. Квіти. Вони ростуть на клумбах, нам дарують чудові пахучі букети, художники пишуть картини. Вони цвітуть для щастя, для радості, для добра, приносять у світ красу, ніжність. Мовою квітів люди висловлюють свої почуття. А ми сьогодні з вами спробуємо передати свої риси характеру через квіти. Погляньте, яка краса навколо нас. Приємно, затишно.
Ви піднімаєте до сонечка кожен листочок. Потягніть ліву ручку до сонечка. Потягніть свій листочок другий до сонечка. На ваші листочки повіяв вітерець. Поколихав ваші листочки. Вам стало приємно, затишно. Вітерець спів. Виглянуло сонечко. Посміхніться. Підніміть своє підборіддя. Що ви дивитеся на сонечко? Повільно повертайте голівку праворуч, ліворуч. Вам тепло, спокійно. А зараз згадайте свої долоньки над головою. З'явився бутон. На нього подивіться. Повільно покачитися в сторону. Вітерець посилюється, але бутон не розкривається. Похилюється від вітру. Вітерець спив. Стало тепло, тихо, вам приємно. І бутон почав розкриватися. Повільно. Розкривайте свої ручки в сторону. Бутон розкрився. Він потягнувся високо-високо до сонечка. Потягніться, станьте на носочки до сонечка. Ви перетворилися у прекрасну гарну квітку. А зараз подивіться навколо вас. Ще багато гарних чарівних квітів. А зараз розкрийте ручки. Сядьте за свої парки. Зараз намалюйте квіточку. Дуже красиво бажаю. Тому що коли йти до школи, я ще трошки дерев'я. Ти маєш себе.
Ніночка, все себе. Я являю себе мамашкою, тому що вона лікарська родина, а я теж хочу дарувати людям користь. Дуже яка ти розумничка. Данечка. Я являю себе підсніжником, тому що він саме перший просинається і буде всіх. Інший квіточок, да? Ой, ти себе уявив, дякую тобі. Юлічка. Я уявила себе трояндою, тому що вона красива. І найсебе це колюче, а в мене теж трохи колючий характер. А будемо знати. Будь ласка, Саша. Я уявила себе лісовим дзвіночком, тому що він у лісі стає найраніше і буде комашок, мурашок. І я теж встаю раненько і люблю будити свою сестричку. Свою сестричку, так. Даша. Любиш, дякую вам, дітки. А зараз я попрошу подивитися на нашу дошку. На що схожа наша дошка сьогодні? Алінка. На галявину. На галявину. Будь ласка, розмістіть на галявині квіточки, де б ви хотіли рости. Будь ласка, дітки першого ряду. Посадіть ці квіточки на галявину. Дайте дітки другого ряду. Будь ласка, третій ряд. Яка гарна квітуча галявина у нас вийшла. Ви всі знаєте, для того, щоб квіточки росли, да, їх потрібно доглядати, поливати. В цьому вам допомагають ваші батьки, ваші вчителі. Дітки, а що ж потрібно надалі нам робити, щоб ми і далі були такими квітучими, а то ще й кращими? Сонечко. Треба слухатись поради батьків. Поради батьків, Даня. Бути добре. Бути добре, Олічка. Відповідати за свої вчинки. Розумничка. Бути вічливим. Бути вічливим. Будь ласка, Юлічка. Допомагати один одному. Саш. Не ображати друзів. Не ображати друзів. Бути добрими. Бути добрими. Молодці, я вам дякую за такі гарні, чудові відповіді. А я, в свою чергу, буду вам у цьому допомагати, щоб наша клумба й надалі була такою квітучою. Дітки, я вам дякую за роботу, а зараз я вам попрошу всіх стати і вийти в коридор.